Вона відверта і неповторна. Він виразний і загадковий. Багатогранна і глибока. Впевнений і волелюбний. П'янка і розкішна. Сильний і ніжний. Чарівна і бездоганна композиція її верхнього сопрано наповнена сяйвом глибокого кохання в симфонії фруктово-цитрусових звуків. Його початковий акорд свіжий і підбадьорливий. В гармонії, мелодиці і ритмі його верхніх нот звучить гіркувата пряність перцю і загадкова палітра цитрусових відтінків калабрійського бергамоту. Її серце звучить наспівами квіткового дурману, обрамленого акордами флер-доранжу, солодкого жасмину і садової півонії. Його серце в полоні фужерного аромату, пронизане нотами свіжої лаванди, в обіймах таємничої гіркоти герані та фруктових відтінків рожевого перцю. Її нижні ноти відгукуються провокаційними наспівами класичного шипру в гарячих обіймах білого мускусу та листя пачулі. Лейтмотивом його амбраксанового оркестру звучить теплий мускусний лабданум і свіжий смолистий білий кедр. Це його гармонія. Це її мелодія, її аромат. Один серед тисячі. R&B. Восьма нота її тіла.